На території Луцької центральної районної лікарні планують збудувати багатоквартирний комплекс. Його планують розташувати ось на цій земельній ділянці. Площа землі тут чималенька – майже 1,5 гектара. Раніше, пригадує головний лікар медзакладу Сергій Коновал, тут планувалось побудувати додаткові корпуси для лікарні. За 40 років цього так і не сталося. І вже плануються багатоповерхівки. Лікарня побудована з 82-му році. По плану лікарні ще тут мало бути побудовано два заклади – це туберкульозний заклад, інфекційний заклад. Хоча, коли побудована лікарня, в цьому є заклад інфекційне відділення. І так, 40 років земля в нас тут не використовувалася. Відтак, на цій ділянці скоро виростуть житлові будинки, у яких будуть передбачені квартири для лікарів. Адже, як каже Сергій Коновал, питання про забезпечення медиків назріло давно, і медзаклад роками шукав вирішення цієї проблеми. Для кожної людини, якщо є робота, є зарплата і є де жити, то саме це основне. І це дасть можливість медикам не шукати щось краще, не виїжджати за кордон, не шукати інші установи, а залишитися тут і надавати медичну допомогу для жителів цієї громади і інших, хто буде звертатися до нас. Останні квартири, хто отримав ці лікарні, їм вже 70 років і вище. Ну, фактично в нас є до 100 чоловік медичних працівників, є сім'ї. Зрозуміло, що це буде не всім, але молодим спеціалістам, які потребує ця лікарня, вони будуть забезпечені. Для реалізації проекту адміністрація лікарні уклала тристоронній договір з Підгайцівською сільською радою та забудовником. І цим забудовником стала Ірина Ярмолюк. Це є земля, власність, це є Підгайцівської територіальної громади, а вона просто дана на постійне користування під лікарню. Підгайцівська ОТГ вирішила так, що вона землі немає, а та земля не використовується, на цій землі зробити житло для медичних працівників. У зв'язку з тим, що коштів ОТГ є недостатньо, було прийнято рішення провести інвестиційний проєкт за допомогою забудовників, використати їхні кошти, щоб ці кошти, частину цих коштів побудувати квартири для лікарів. Що було і зроблено. Як зазначається на сайті Підгайцівської громади, планується звести два багатоквартирних будинки, а це 342 квартири. Згідно з договором, 9% від загальної кількості квартир буде передано для медичних працівників районної лікарні. Це приблизно 30 осель від загальної кількості. Також біля будинку запланований дитячий майданчик. Реалізувати проект планують за 3 роки.